Владико Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники хотіли бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Луки. Сказав Господь своїм учням, хто слухає вас, мене слухає. Хто відрікається вас, мене відрікається. А хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулись 72 з радістю, кажучи, Господи, і біси коряться нам з Твого імені. Він сказав їм, я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе, не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані в небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав, прославляю Тебе, Отче, Господи, неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. В сьогоднішньому дню в церкві святкуємо пам'ять святого архістратига Божого Михаїла і всіх інших безтілесних сил, усіх ангелів. В історії спасіння знаємо, як ці посланці, Божі посланці, були необхідними в історії спасіння, їх дуже часто вели вибраний народ, а також кожного віруючого у їхній вірі, в дорозі їхньої віри. Варто згадати книгу Товита, Рафаїла, який супроводжує молодого Товію. Варто згадати цю війну, яка є в небі, навіть там за примат, щоб служити Богові. Те, що первородний гріх людей, які ставить себе на місці Бога, будете подібні як боги, архістратиг Михаїл пригадує нам інший клич. Хто як Бог? Хто як не Він є на першому місці? І хто як не Він є той, для кого ми живемо, кому ми служимо, в той, кому ми рухаємося, в той, кому ми плануємо, і той, хто нам дарує все? Ось чому Ісус у сьогоднішньому Євангелії запрошує нас також статися свого роду Божими посланцями. Скоро ми є приятелями Бога, Його служителями. Бо християнин – це є служитель Господа Бога, людина Божа, той, який приходить також в імені Господа, щоб принести Його мир. Той, хто Його слухає, той, хто виконує у щоденному житті Його слова. Ісус каже, після того, як учні повернулися, не радійте тим, що коряться вам злі духи, але радійте тим, що ваші імена є записані в небі, що Бог вас приготував місце поруч із собою. Тому Ісус дає своїм учням також і владу, але каже, хай ваше життя, власне ця радість Ісуса у Святому Дусі, хай ваше життя буде прославою Отця. Хай Він буде возвеличений в вашому житті, так як Йому служать ангели, беззаперечно і вірно. Це, як каже Ісус у Євангелії, є зрозуміло тільки немовлятам, які живуть для того, щоб даруючи радість своїм батькам. Тому віруючий кожного часу є той, хто, служачи Господеві, приносить радість, тому що приходить в ім'я Бога. Приходить для того, щоб служити і принести Богові славу. Тому також і в літургії молимося цими словами, щоб Бог кожного дня ангела-охоронця, провідника нашого життя дарував нам. Щоб ми могли побачити також один одному тих, хто приходить в ім'я Боже, Божих посланців. Господи Ісусе, дякуємо Тобі, що об'являєш нам Твій задум і Твій промисел спасіння, що через ангелів і їхнє служіння показуєш нас, нам, до чого кличеш кожного з нас, до любові Тебе, беззаперечної любові і до служіння Тобі всім серцем. Допоможи нам, Господи, бути вірними цьому покликанню.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.